І все говоримо коронавірус. Ребята, опустіться на землю. Україна перше місце в світі. У нас епідемії туберкульозу, СНІДу, гепатиту А. У нас закривають протитуберкульозні диспансери. Ми перше місце в світі по захворюваності від туберкульозу. Це, до речі, теж один із наслідків їхні реформи. Грошей нема, воно закривається. Смертність від серцево-судинних захворювань. А у нас світ клином зійшовся на коронавірусі. Про все на світі забули, про всі хвороби. Що ні онкохворі лікуватися не можуть. Ні серце, ні сердечники лікуватися не можуть. Що мала б зробити зараз влада? У людей дуже мало доходів. Вони втратили роботу. Діабетики, сердечники, онкохворі і так далі. Треба негайно, Кабмін може це зробити разом з парламентом, розширити перелік по програмі «Доступні ліки» і дати тим людям, які втратили роботу і дохід, дати безплатно ліки. Коли, наприклад, сім'я, де хворий на діабет. Раніше він працював, заробляв, купляв ті інсулін. Сьогодні у нього немає грошей. За що він купить інсулін? Йому безплатно повинні дати. Те саме серцево-судинні захворювання. І це буде реальна підтримка тим хворим людям для порятунку їхнього життя. Не одним коронавірусом живе Україна.